Суботній вечір зібрав у Палаці мистецтв чи не увесь місцевий Бомонд. Про холодні напої та світські бесіди. Так відкривався перший львівський літній фестиваль. Я в Феліні бачу, що він відкриває ту жінку, власне, ту, яку я собі теж десь там її уявляю. Десь ту таку, як в Феліні. Відкривала фестиваль картина Чарлі Чапліна «Великий диктатор». Окрім цього, світовий кінематограф, львівський глядач заглибиться через візуальні сюжети Фасбіндера, Кубрика, Трюфо, Хічкока та Муратової. Ну, це є класика кіно. І це так само, як в живописі є Гоген, Ван Гог і подібні мастери. Так само ми вибрали самих сильних режисерів і, знову ж таки, просто хочемо публіці показати ці роботи за безплатно. У програмі фестивалю картини початку минулого століття. Щоправда, серед класиків знайшли місце і молоді майстри. Свій фільм на фестиваль привезла російська режисерка Аглая Курносенко. Лауреатка міжнародних фестивалів підготувала для львів'ян майстер-класи. Зараз в кіно відкриваються нові революційні можливості, нова мова. У тому числі дуже важливий компонент цієї мови – інтерактивність. Тому кожен з вас може виражати свої думки за допомогою візуальної мови. Фільми, які показуватимуть цього тижня, свого часу вже повпливали на світову свідомість. Організатори сподіваються, тепер вони знову привернуть увагу до наболілого. Кожен день дуже тематичний. Один фільм піднімає проблему, інший її вирішує. Я вважаю, що ті фільми, які представлені в нашій програмі, порушують найактуальніші проблеми у суспільстві не тільки українському, а в суспільстві планети Земля. Заставити молодь задуматися. Щоб молодь подивилася кінематограф такий, який спонукає до глибоких роздумів, співчуття до людини, якихось благородних почуттів. Щоправда, недоліком цього фесту є переклад безпосередньо під час перегляду. А взагалі цілком можливо, що літній кінолев у Львові стане традицією. Ірина Венгер, Юрій Герасимов, наш репортер.